Чи треба розділяти швом теплу підлогу зал 60 метрів квадратних і коридор 25 метрів квадратних? Я би розділяв, чесно кажучи, але в чому виникає ситуація? Дивіться, ви робите деформаційний шов. Справа у тому, що деформаційний шов працює лише при умові, що він проходить наскрізь через всі шари. Тобто, якщо ви вкладаєте керамічну плитку, деформаційний шов також повинен пройти через плитку. І ви його будете бачити. А якщо у вас є малюнок, так, а деформаційний шов робиться через 1,50 м і кожні 1,5 м. Розумієте? І от ви зробили ці деформаційні шви, а потім приходить, значить, пліточник і каже: а я не покладу вам плитку, тому що тут буде тріщина. Тому давайте купуйте клей на ебоксидній основі, спеціальний анкера, котрі трошечки грають, і ми будемо все це вклеювати на ебоксидку, і плюс давайте мені за це гроші. Тобто ви спочатку заплатили гроші за те, щоб зробити деформаційні шви, а потім платите гроші за те, щоб пліточники ці елементи склеїв між собою. Розумієте? Далі, треба використовувати спеціальну мембрану під керамічну плитку, котра компенсує трошки деформації, щоб керамічна плитка лежала. От, всі кути внутрішні треба закругляти, тому що якщо ви будете робити внутрішню зарізку під 90 градусів і не закруглюєте круг, там буде тріщина обов'язково. Тому я скажу вам так, по технології вам доведеться робити деформаційні шви, тому що 60 метрів квадратних зал – це доволі багато. Все ж таки вважається до 30 метрів квадратних, ще більш-менш. У вас 60 метрів. У мене весь будинок двохповерховий – 75. У вас один зал – 60. Ви розумієте? Тому вам краще розробити деформаційні шви і розглядати фінішне покриття не керамічну плитку. Тому що вірогідність того, що там будуть тріщини, доволі висока. Зрозуміло? Так, або, так, є або. Є завжди або у Олександра Васильовича. Наприклад, ви переходите з теплої підлоги на комфортну підлогу. А про це я розповідав багато разів. Що різниця в тому, що комфортна підлога, вона має менше температурне навантаження. Так, 25 градусів, ви не будете її розігрівати до 30 градусів, і тому там проблема з деформаційними швами, вона не так актуальна. І тоді ви так можете зробити без деформаційного шва. Тобто демпферна стрічка по периметру вашого поверху буде достатньо, але при умові, що у вас комфортна підлога. Зрозуміло? Тобто не тепла підлога. Як тільки ви цю підлогу врубите на 28-30 градусів, почне тріщати все на світі. Так.